Надія працює водієм трамваю 18 років. Каже, що отримала інструкцію вдягати бронежилет одразу після оголошення повітряної тривоги. Працює, як і всі колеги, на різних маршрутах. Найбільш небезпечними називає ті, що пролягають через східні райони міста, куди найчастіше прилітають російські снаряди і ракети. Ну, наверное, единица или шестерка, вот где больше бомбят, и то бомбят ночью, а мы уже едем, смотрим, где что. Может, где-то растяжка порвана, может, где-то что-то с линией, то есть мы звоним обязательно центральному диспетчеру. А если уже что-то ночью серьезное было, то есть нас туда не пускают, пока не проверят линию. Одного разу бачила обстріл, коли була на маршруті. Я подъезжала с 10-й военной, я подъезжала на 3-ю военную, у нас там диспетчерская. Ну и было два прилета в парк. Вот, и один прилет был как раз, уже вагон стоял, был на Володарского в больницу. Ну а так больше я, ну как бы в принципе не видела. Пассажиры молодцы. Пассажиры, только я крикнула лежать, всем лежать, все. Они полегали на пол и положились на пол, и все. То есть, либо те, которые повыскакивали с вагона, я это, сказала присесть возле вагона. Пасажири, з якими ми поспілкувалися, знають, як поводитися в разі небезпеки. І дякують працівникам Миколаївелектротрансу за роботу. Транспорт ходить все-таки, люди пожилые тоже не могут на маршрутках ездить. И они, как бы, люди выходят на работу, так что неправильно делают. Если они не боятся, то это же хорошо. Они молодцы, поддерживают страну, людей, чтобы все могли спокойно себе передвижать. Ну, если под обстрел, надо ложиться на пол. А да, не приходилось? Не приходилось. Дома приходилось на мира 3 раза уже. А так нет. Так, я знаю. Сховатися, приміщення, а коли не приміщення, за якоюсь стіною, лягти, накрити голову руками. Світлана сказала, що вона щодня їздить трамваєм і не боїться. Ні, не страшно. Чому? У мене загинув племінник мій. Він загинув в казармі, коли спав. Після цього мені вже не страшно. Тому що загинути можна будь-де і будь-коли. Зараз пасажирів менше, ніж було у мирний час. Але ті, хто їздять миколаївськими трамваями, тепер ставляться до водіїв з більшою повагою, каже Надія. Якщо їздиш на одному і тому ж маршруті, то хоча б пару днів, тебе будуть всі в лицо знати, всі тебе будуть улыбатися, махати руками. Ну, а зараз так це взагалі люди намного добрі стали, сплочені стали, і друг другу допомагають. Молодці, взагалі. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.